Здравствуйте, шановні глядачі! З вами я, Сєва Поттер, і сьогодні я розповім вам про те, як з найменшими затратами отримати гарну річ. Коли я був ще зовсім-зовсім маленький, я жив у свого дяді в Куморі, і в мене нічого не було. Нічого, окрім 4500 гривень. Звичайно, в Англії вони мені були ні до чого, але якщо у вас є 4500 гривень, ви можете придбати надзвичайно корисну і майже магічну річ Samsung Galaxy A12. Якби свого часу такий девайс був би у мене, я зміг би спілкуватися з друзями не за допомогою сови, а за допомогою сучасних технологій. Адже цей смартфон дозволяє і говорити, і слухати одночасно. Як ви собі можете уявити, мені у Куморі було дуже сумно. В мене було обмаль розваг, я годинами м'яв шляпу, гладив сову або навпаки. Ви тільки уявіть, як могло б змінитися моє дитинство, якби я мав Samsung Galaxy A12. Я міг би, наприклад, насолоджуватися 6,5-дюймовим HD+ екраном та дивитися на ньому фінал чемпіонату світу з квідічу між Ірландією та Болгарією, запис якого я знайшов на камені та оцифрував. Що за нісенітницю я несу? А ви самі уявіть собі 10 років у Куморі без Samsung Galaxy A12. Це майже як 10 хвилин будь-якого інтерв'ю з Гордоном. Іноді я сидів безвилазно у темряві по декілька діб. Samsung Galaxy A12 може працювати на одному заряді 2,5 доби. І з цим девайсом вони пролетіли непомітно, як кар'єра Віталіка Козловського або молодість Наталки Могилевської. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в дощі моїй, оба. Два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то в руках. Як ви зрозуміли, девайс представлений у трьох класичних кольорах. Цей смартфон можна знайти в абсолютно різних конфігураціях, але я забув в яких. От би мені пам'ять. Точно, пам'ять. Samsung Galaxy A12 представлений моделями з 32 ГБ вбудованої та 3 ГБ оперативки, або 64 ГБ вбудованої і 4 ГБ оперативки відповідно. І на відміну від моєї комірки, цю пам'ять можна розширити за допомогою SD-карт. Така пам'ять у сукупності із 8 ядрами процесора дає можливість використовувати усі популярні програми, але із сучасними навороченими іграми все ж таки можуть виникнути деякі проблеми. Що для мене найбезкорисніше в цьому смартфоні? Це, звичайно, 4 ультрасучасні камери. Адже що я міг би зняти у своїй куморці? Ніжку стола 48-мегапіксельною основною камерою, свою паличку ультраширококутною камерою чи вуса таргана камерою для макрозйомки. Або, можливо, свою нудьгу камерою з датчиком глибини. Звичайно, ні. Але в сучасному світі всі ці камери стануть вам у нагоді. Адже в житті так багато моментів, які просто хочеться зняти з найкращою якістю та без втрати найдрібніших деталей. І на сам кінець я хочу вам сказати, що Samsung Galaxy A12 – це надійний помічник за доволі доступною ціною. За його допомогою ви можете якісно дивитися чужий контент, якісно створювати свій та користуватися майже усіма технологічними досягненнями. Тому запрошую вас до Хогвартсу, до магазинів МОЙО, або заходьте до нас в інтернет-магазин. Посилання на Samsung Galaxy A12 в описі. Ви знаєте, що робити з цією магією. З вами був Сєва Поттер. Скоро побачимось.